Я коли виїжджаю, я ще ні разу не виїхав на машині, щоб я з Боженьком не поговорив і не попросив його щасливо доїхати. Щоб він тримав у піці мою сім'ю, мою машину, мою дитину. І тфу-тфу-тфу. Розумієш? Воно діє, тому що коли він живе тут і коли ти з ним маєш зв'язок, то видать, що воно працює. Нормально, нічого, доїхали, ніхто нічого не говорив. Попробуй качать. Качать. Все, все, все. Хорош, хорош, хорош. Да все, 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 хорош.